У другому полі і давайте пройдемось по заявці команди від двох колективів. Зараз моменту. Плану удар і можна зараз спробувати. Сауракша відібрав м'яч, але втрата знову ж таки під ліву прибрав. І що так? Зепелін, перехоплений футболіст. Зепелін можна забити, спробувати. Можна віддати передачу, але вирішив сам. І, будь ласка, Радослав Сиворакша. На 12-й хвилині відзначається голом. 1-0. У нас робить рахунок Радослав. Аня, забити. І з лівої пробуває, забиває футболіст Зепелін. Будь ласка, п'ятий номер. Антон Вікляєв. На 14-й хвилині забуває Антон і робить Зепелін рахунок. Судовий його удар. Зепелін удар. Удар. 1-1, можна сказати, що по грі, можна сказати, що за тим поєдинок у нас міг. Чи ж буде прямий удар? Є прямий удар і тучка. Зепелін, від них можливість, і можна забити удар, тичка, добування, гол! Зепелін все ж таки забиває, шостий номер. Визначається Сергій Коловкін. І знову Зепелін, момент, ходить, і тепер вже Сокіл, Сокіл від них, можливість, забиває! Визначається Сокіл, 2-2. Неймовірний матч, Михайло Тищенко. У нас 2-2, будь ласка. Сиворакша, можна третій. Забуває Сеполі, намагається в атаку вийти, навіть голкіпер. І ось, будь ласка, Сиворакша. Постріл, гол. Нечай, все дуже просто, Олександр Нечай. На 30-й хвилині, щоб здаватись, і ось Зепелін намагається зараз свої моменти створювати, наприклад, зараз і тичка. На 30-й хвилині. Владислав Сиворакша, від нього передачі можна забити. Він Сиворакша. І... забиваю, будь ласка. Шепотін на 31-й хвилині. Сокіл, п'ятий м'яч. Після передачі від Тищенка відзначається Нечай. 30. Удари. Удари і забиває Сиворакша. 38-ма хвилина, Радослав Сиворакша робить рахунок вже 6-2.
останні 30 секунд в нашому поєдинку. Я так розумію, команда відправила найактивнішого, найкращого гравця сьогоднішнього матчу. Правда це? Да, правильно. Це ви просто? Ну, напевне. Ну, загалом, як поєдинок, як гра проти непростого Зепелін? Да, прошлую ігру ми зіграли 2-1. Теж був дуже тяжкий ігра, матч такий напряжений. Ми навіть проігрували, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, 1-0. Потім догнали. И все-таки удержали тоже победу, такую разницу 2-1, очень такой счет. И сегодня мы настраивались тоже на такую же игру, на плотную игру, потому что соперник хороший, ну, сбор хороший у ребят. Вот, ребята молодцы. Поэтому мы показали свою игру, которую мы можем играть. Мы сдержанно играли, старались, хоть и пропустили. Но как бы всей командой заводили друг друга, подсказывали друг другу, и этим забрали победу. Зараз Сокіл бореться за перше місце, вже на першому місці, по суті, якщо в таблиці онлайн дивитись. А проти Атлетіко Київ у вас буде гра, і ну, на майбутнє майся на увазі. Загалом, як налаштовані і що виграти? Да, мы понимаем, что Атлетика – это хороший соперник, тоже очень сильный, который забрал другую лигу. Вот, и пришел сюда забирать тоже. Они настроены на победу, они пришли забирать тоже чемпионство. Поэтому мы настроены, мы стараемся каждую игру настраиваться как на чемпионство, потому что мы идем к этому, наша команда идет к этому, мы через многое пришли, чтобы дойти к этому. Поэтому настраиваемся на каждую игру максимально, и тем более на Атлетика. И Бруклин тоже соперник, который в турнирной таблице, мы вот третье место, три места, которые очень между собой борются, рубятся. Вот. Дякую вам, удачи. Да, спасибо.